Доброго дня! Маю надію, що початок нового ньюс-сету, що осяється появою мого личка, стало для вас доброю традицією. Ви знаєте, що справа культурного опору потребує завзятості та регулярності. Тому, сподіваюся, ви опираєтесь з упертістю впертого бізона або іншої тварини, з якою ви себе асоціюєте. А для того, щоб ви не почували себе самотніми, ми підтримаємо вас інформаційно. Починаємо з київського концерту легендарного гурту «The Doors». Бажаючи прочистити свої вуха та інші канали сприйняття музичної реальності, могли це зробити за допомогою Рея Манзарика та Робі Крігера, відповідно клавішника і гітариста одіозних The Doors. Вони грали вічні хіти наймітологічнішого гурту усіх часів у стереоплазі у минулу суботу. Мікрочіпи з програмою вокалу Джиммі Моррісона, який помер майже 40 років тому, американські довгожителі вмонтували у мозок співаку Дейву Броку. І таким складом заявилися до Києва. Hello, Ukraine. Привіт, Україна! Ми раді бути тут, і ми збираємося веселитися і ще раз веселитися. Дякую. Задовго до початку події народ вже стовбичив біля входу. Всі, хто прийшов на побачення з приводом легенди, знаходилися у піднесеному настрої та не приховували своїх почуттів. Ми сильно любимо Doors. Прийшли сьогодні в ожидання, звісно. Я понастальгірувати, він побачить живу легенду. Да, пощупати. Ну, ні, пощупати не мені. Не тільки олдові ветерани рок-руху нетерпляче очікували воскресіння богів своєї психоделічної юності. Молодь також підтяглася вклонитися дідусям з рок-н-рольних 60-х. Все ж це Doors, це істина, і тому мужчина удивлявся, говорив, що я не думав, що буду увижу здесь тінейджерів, не думав, що вони взагалі слухають таку музику, на самом деле, надо недооценивать молодежь. Перші ж ноти концерту повністю зірвали дах і старим, і малим. Майже весь зал, за виключенням кількох збоченців, співав хором із музикантами всі пісні без виключення. Двері сприйняття рок-реальності завдяки магічним пісням Doors в декого відкрилися так широко, що їх тепер просто не зачинити. Інді-сцени гурт «Метрік» вирішив ризикнути своїми заробітками та виклав свій новий альбом в інтернет. 11 пісень з п'ятої платівки «Синтетіка» стали доступними на сайті команди ще за декілька тижнів до офіційного релізу. Таким чином, матеріал лонгплею, який вокалістка групи Емілі Хейнс охарактеризувала як кульмінацію того, що група робила раніше, усі бажаючі можуть прослухати безкоштовно. Доволі комерційно небезпечний, але красивий крок. Ну а ми презентуємо вам релізи, що офіційно з'явилися вже цього тижня. Для тих, хто збирає по крихтам майбутній альбом американських майстрів психоделічних експериментів Animal Collective, що називатиметься Centipede HZ та має з'явитися 3 вересня, є приємна новина. Група випустила черговий сингл «Honeycomb», що має Beside Gotham. Ще одна підказка до таємниці концепту нової роботи цих музикантів, які здатні божевілля перекласти на ноти. Оціновувачі невичерпного таланту легендарного гітариста Річі Блекмора отримають нагоду почути, як звучить його команда Blackmore's Night. Концертний альбом колективу, що отримав назву «A Night in New York», а як стає зрозуміло з назви, записаний під час концерту у місті Йорк, який відбувся 30 вересня минулого року. Це північно-англійське місто, до того ж є батьківщиною музиканта, де він виступив вперше за останні 4 роки. Якщо перейти до металевої промисловості, то не варто залишати без уваги нову роботу Extreme Technical Death металістів з гурту Nile. Свій 7-й повноформатний альбом рокери з Південної Кароліни назвали At the Gate of Sesu та випустили його на відомому профільному лейблі Nuclear Blast. Продюсував диск Ніл Кернон, що працював з Cannibal Corpse та Decide. А обкладинку намалював відомий грецький художник та учасник Septic Flesh Seth Siro Anton. За словами автора малюнку, він надихався мітром
міцними стилістичними рисами давньоєгипетських символів. Не завжди багатство рок-зірок – справа непохитна. Так славнозвісного лідера американської групи Guns N' Roses Axl Rose нещодавно обікрали у Парижі, де співак виступав з приватним концертом. З гримерки артиста поцупили дорогоцінності на загальну суму 200 тисяч баксів. За попередніми даними, зникли три золотих намиста з діамантами. Неясно, чому Роуз тримав їх у гримерці і взагалі чи личить рокеру діамантові намиста. Проте поліція вже почала пошук злодіїв, а Axl став біднішим на 200 тисяч. Без таких трагічних наслідків пройшов концерт групи УНБ, про який ми зараз вам розповімо. Білоруський гурт УНБ, який, як це часто буває, добре відомий у вузьких колах, за багатьма пунктами вже давно обігнав своїх андеграундних колег. Взяти хоча б музичний вік. В этом году группе будет 29 лет. Мы жестко насаждаем культуру, интеллект і хороший вкус. Недарма шанувальники УНБ кличуть себе адептами. Як зауважили самі музиканти, люди, які потрапляють до них на концерт, рано чи пізно все ж таки повертаються до їх творчості. А вибирати є з чого. На радість фанам музиканти записали аж 100 альбомів. До речі, достеменна їх кількість невідома навіть самим музикантам. Альбомів, да, альбомів більше сотні. Приблизительно, но 200 цін ще нет. Зараз гурт активний, як ніколи. Працюють і у студії, і на концертах. Рік тому хлопці випустили новий альбом. Але вже зараз вони збираються презентувати свіженький сингл під назвою «Сі». Максі-сингл, мабуть, ми його називаємо. Там всього 14 речей, що дуже нетипічно для нас. Мале кількість. І готується ще, да, готуємо опять номерний альбом. Чого ж іще очікувати від плідних арт-рокерів? Ну, звісно ж, повноформатного альбому, над яким музиканти почнуть працювати одразу ж після прем'єри EP. Звісно, якщо не будуть дуже сильно відволікати гастролі. Гітарний слідуючий дуже красивий, дуже модний і дуже такий не русский рок там старий какой-то, а абсолютно новий вселенсько-галактичний гітарний альбом. Отже, якщо ви вперше почули про групу УНБ, саме час розпочинати знайомство з їх музикою. А то й життя не вистачить пізнати весь творчий доробок музикантів. Барабанщик групи Foo Fighters Тейлор Хокінс отримав роль у фільмі CBGB, що присвячено легендарному одноіменному нью-йоркському клубу. У цій стрічці Хокінс має перевтілитися у Ігі Попа. Справа почесна та відповідальна. Як ми казали раніше, роль легендарної фронт-леді Блонді Дебі Харрі виконає акторка Малін Акерман. А у ролі Патті Сміт ми побачимо зірку телесеріалу «Борджія» Мікі Самнер. Ну, а поки ролі досі живих зірок розібрали гідні виконавці, дехто з артистів цього тижня з'явиться на концертах власною персоною. Всім, всім, всім! Сам цар Васильич або Вася Васін їде до Києва. Фронтмен пітерського гурту «Кірпічі» привезе з собою пісні свого сольного проєкту і, звісно, кращі хіти «Кірпо». Нові версії старих пісень, спів під гітару та живе спілкування очікує тих, хто прийде 8 липня до Underground Music Hall о 20-й та не пожалкує мінімум 80 гривень. Якщо ви готові подарувати собі унікальний культурний експіріенс, вам просто необхідно включити у свій літній розклад угорський фестиваль «Сігет». За підсумками минулого року, це глобальне культурне дійство, що відбувається на острові Обудай у Будапешті, було визнано кращим європейським фестивалем. Важливим є і те, що потрапляючи на цей острів, ви маєте змогу побачити не тільки численні концерти та сети музикантів найрізноманітніших жанрів, а також безліч інших івентів. Вуличні театри, що своїми карколомними гігантськими виставами просто неба підривають вашу свідомість. Циркові трупи, концептуальні перформанси та багато інших не менш помітних шоу. А якщо все ж повернутися до справ концертних, то навряд чи можна лишити без уваги концерт «Пласібо», які не вперше виступають на цьому фестивалі та чудово виглядають у ролі хедлайнерів одного з днів. Також дуже цікавий трансжанровий проект «Crystal Fighters», якому чудово вдається поєднувати фолк-рок та acid house з іншими стилями. А якщо раптом виникне бажання попестити свій слух звуками оксамитової босанови,
то не варто пропустити концерт «Бебель Джільберто». Тобто протягом усього фестивального тижня завжди є варіанти, як зробити кожну мить незабутньою. А дістатися до цього раю на землі можна разом із компанією «Bohemia Service». Подробиці турів на нашому сайті. Якщо ви відповідально поставилися до справи поглинання та засвоєння інформації, то, напевно, зараз мали втомитися. Ну а для того, щоб робота вашого дорогоцінного мозку не призвела до інтелектуального перегріву, ми завершуємо наш ньюсет. Від мене лишається тільки електронна адреса, якою за необхідністю ви можете скористатися. А на цьому все. Будьте зайваві!